Молодіжний театр відзначав своє 30-річчя. Аби привітати акторів, зібралися керівники міста та області, театрали, музейники і всі, хто колись чи тепер має відношення до маленького і вічно молодого театру. Андрій Бакіров в молодіжному розпочинав свою режисерську кар'єру. Це мій другий дім, тому що тут багато років і, можливо, найкраще, бо це молодість було віддано цьому приміщенню, цьому колективу, цим людям прекрасним. Акторам, з якими багато чого зроблено, ну тим більше, що цей театр дав мені режисерський шлях, з цього театру все почалося. Для гостей засновники театру підготували презентацію та спогади про 30 сезонів на сцені. Минає 30 років з того дня, коли ми зіграли свою першу виставу «11 сторінок воєнної прози» за Васильєвим. Вистава відбулася у Чернігівському льотному училищі. Училища вже немає, а на згадку нам залишилась велика театральна люстра, яку ви бачите, коли піднімаєтесь до глядацької зали. А гості, що завітали на свято, у подарунок несли грамоти, нагороди і квіти. Голова обласної ради вітав від себе та губернатора. Найбільшим визнанням є визнання не від влади чи органів самоврядування, а від глядачів і людей. 30 сезонів і 30 років. Ми старіємо, але думаю, що ніколи не постаріє молодий наш театр. А міський голова вручив художньому керівнику молодіжки Геннадію Касьянову герб Чернігова та грамоту. Таланти і людей, трудящихся таких, творчески трудящихся, вони завжди повинні бути замечені. Я думаю, що в цьому колективі ще государство знайде можливість відмітити. Музейники та актори згадували далекі часи, коли їх театр тільки зароджувався, і подякували кожному, хто прийшов через його сцену, допомагав театру чи просто приходив як глядач. Тепер актори вже готують прем'єри на наступний 31-й театральний сезон.